Андрій не так давно у спорті. Попри це, вже рік має досвід викладання. Навчає малечу 5-9 років бойовому мистецтву. 3 роки тому його на тренування привів батько. А вже зараз спортсмен змагається на всеукраїнському чемпіонаті, який проходить у нашому місті. Хлопець завітав до нас з Полтавщини. Ділиться. Попри те, що суперник був досить складним, у цьому бою хлопець отримав перемогу. Більш-менш задоволений, перемогу отримав. Це новий вес для мене. Я боровся 71 кілограм, зараз перейшов 78, 79. Тяжкий був бій, суперник вищий, забивав захватом. Вдалося виграти, готувалися до змагань. Дух перемоги, емоції ці. Все дуже круто, дуже гарно. Молодь розвивається і все класно. Взагалі хотілося б на мір попасти, звісно. Для цього треба дуже багато працювати. Будемо трудитися, все ще попереду, як кажуть. Змагання такого рівня у нашому місті проводяться вперше. Бої відбувалися по спортивному та бойовому розділах самбо. На цей раз кількість вагових категорій було зменшено. Для чоловіків та жінок замість 10 їх стало 8. На татамі виходили самбісти вагою від 53 до 98 плюс кілограм та самбістки від 47 до 80 плюс кілограм. До цих змагань ми ретельно готувались, ми готували зал. Готували судді, це всі можуть подивитись. Да. І від цих змагань ждемо добрих результатів, тому що цей турнір є відбірковим до чемпіонату світу. Наші учні теж виступають, криворіжці. Ми ждемо медалі. Всього до Кривого Рогу приїхали самбісти з понад 10 областей України – Харківської, Одеської, Миколаївської, Вінницької, Львівської, Хмельницької, Івано-Франківської, Київської, Чернігівської, Черкаської та інших. На татамі зустрілися понад 200 чоловік, з яких 20 – криворізькі спортсмени. Самбо, дзюдо. Самбо, дзюдо – це характер виховання, натхнення, спілкування. Найголовніше – здорове спілкування та й просто здоров'я. Це життя – тренуватися і за собою слідкувати. Традиційно захід мав не тільки спортивну, але й благодійну складову. Щоб підтримати військовослужбовців, сертифікати по 50 тисяч гривень від президента Криворізької федерації самбо, дзюдо, сумо та бойового самбо Євгена Понирка отримали представники військових підрозділів Нацгвардії та окремого штурмового батальйону «Арей» УДА 129-ї бригади ТРО. Попри тяжку ситуацію, місто продовжує підтримувати спортивну сферу. Зокрема, у Кривому Розі вже 2-й рік поспіль проходять змагання для ветеранів та їхніх родин – Veterans Family Games. Для юних спортсменів у Кривбасі продовжують роботу усі 10 УСШ. Вони виховують майбутніх зірок спорту, які пізніше прославляють не лише наше місто, але й усю Україну. Для нашого міста дуже велика честь приймати і проводити у себе чемпіонат України з самбо і з бойового самбо. Самбо – це такий вид спорту дуже мужніх людей. Ще раз всім дякую, вітаю всім справжнім святом спорту, який буде 2 дні в нашому місті. Бажаю всім нашим спортсменам результатів, серйозних результатів. Змагання проходили впродовж 2 днів. У загальному заліку наші криворізькі спортсмени виступили блискуче та принесли команді нашої області 1-е місце. В результаті змагань також були визначені переможців у різних видах та категоріях, які вже скоро поїдуть на чемпіонат світу до Казахстану. Бажаємо нашим самбістам успіху на міжнародній арені. Анастасія Костенюк, Максим Мирошов, 1-й міський.